Всім доброго ранку. У мене сьогодні день народження. Мама уїхала в 6:15, її забрав автобус. Ми тут з Кеті спали самі. Вона спала у себе там, от в тій штучці. А мама там збирала речі півночі, і там і на дивані і лягла. Вона і сказала, що я буду в кімнаті спати, сюди не буду заходити, щоб зранку не уходити, щоб оця Собакевич не пішла за мною і потім не почала гавкати. От так, каже, вона буде з тобою спати тут і навіть не помітить, що я пішла. Ну так воно і сталося. Ну, майже так. В 6:15 її мав забрати автобус. В 6:20 рівно Кеті застрибнула до мене на ліжко отсюди. Я отут лежала на цій подушці, і вона така штирих до мене застрибнула. Радісно тут наді мною постояла морда, я їй показала, що вона отут прийшла, вона от там, це її сторона, і зранку вона сюди лягає, і вони з мамою тут обнімаються. Ну, типу, мама каже, я їй дозволяю. Вона це робить тільки зранку. От, я їй показала, типу, що переход сюди, а вона одразу туди лягла і там лежить. І це час вже без 15:08, я собі будильник поставила на 7:40, щоб встати і з нею гуляти. А вона оце лежить, не спить, лежить. Морда звисла отам з ліжка. Я її вже тут чухала за жопу, вона обернулась, подивилася, лягла і лежить, не реагує. Бутузік. Так знає вже, мамуля уїхала, і вже в неї грусть, тоска, печаль. Ну нічого, я думаю, що ми справимось. Да, Катюха? Хто до мене прокинувся і до мене не повертається? Хто тут ігнор включив якийсь непонятний? Що це за ігнор? Що це за ігнор? Ти знаєш, що ти на моїй стороні лежиш, ліжка, а ти отут маєш лежати за мною? Приходь сюди. Ось сюди. Тут ти маєш лежати зранку. Ми нарушаємо правила. Отак. О, це вже інша справа. Чи був зайчик? Ти був зайчик? Покажи зайчик. Зайчик. Давай. Доброго раночку. Зараз підемо, да? Підемо з Катюхою, ми зараз кругом підемо, да, на пляжик. Зайка моя, зайка. Все, пішли? Макс, я собі водичку грію, зараз поп'ю. І желатин потім. І будемо йти. Сьогодні погода хороша, тепло, сонечко, немає вітру. Це є добре. Да, Катюха? Желатинчик зранку п'ємо. І я, і мама. Курс у нас, ну, мама зараз не буде пити в Єгипті. Тут 25 грам сухого желатину, розчиненого в теплій воді, з вітамінкою С. Просто теплий такий, як бульйончик, абсолютно нормальний на смак. Мама ще мед додає, я не додаю. Так, все, Кеті. Бери іграшку. Кеті, бери іграшку. М'ячик. Кеті, м'ячик бери. Ось так. Да. Отут вона. Кеті, а м'ячик не треба брати? Кинула м'ячик отам от. І слід. Де була останній раз? Кеті, де м'ячик? М'ячик де? Пахне тут, пахне мамочкою, так? Пішли за м'ячиком, пішли. Отже ж, м'ячик кинула і все. Все, йдемо.
Так, ладно. Давай, я беру м'ячик, і ми йдемо гуляти. Так, Каті? Діти, дочку. Ну що, ми тут вже зустрілися з Наташою і з Ремі. І гуляємо. Каті загубила м'ячик. Наташа мені показує, де. А вона не може знайти. Так, сьогодні тепло. Туди краще не ходити. Там це температура 16 градусів було написано, коли ми виходили. Вдягнулися. А воно жарко. Реально зараз відчувається як градусів 19, так? 20, може навіть і більше. Тобто тепло. Ну реально. Я б зараз навіть купальнику з удовольствием походила. О, Буся йде, так? Ні, я сьогодні перший раз. Треба ще працювати. Каже. І працювати. Вона рядом шла. О. А я ще дивлюся на неї здалеку, думаю, ну нічого собі, оце вже з першого разу. Поруч іде, не моргається. Нормально вона йде поруч зі мною, все хорошо, нікуди не тяне. Може це вона просто ще така, знаєш, не в адекваті, тому що не розуміє, що відбувається. Дає якусь посил, да? Що можна, що не можна. Да? Можливо, вона так. Не знає, ким маніпулювати. Можна, от хорошо, коли багато людей, всі потрошки покидають. А у Бусі воно два м'ячики. Але вона чужі не трогає. Шукай, шукай. Опять загубила. Отам, Кеті. Угу. Ми вже повертаємось додому. Подивіться, я хотіла вам показати. Оце все комарі. Уявляєте кількість? Подивіться. Я в шоці. Це просто нашестя якесь у нас в Черкасах тільки. Чи у вас теж в інших містах України таке з комарами робиться? Ми прийшли, ідемо в ванною, Кеті. В ванною. Давай. В ванною. Сюди. Залазь. Залазь. Що, вкусняшка надо? Кеті. На. В ванну. Залазь. Залазь. Стала мені на ногу. Залазь. Запригуй туди, давай. От так, молодець. Купаємося. Так. Так. Лапи в пісочку, все в пісочку. Будемо мити, да? Давай лапку. Ой, молодець. Извините за ракурси. По-іншому не виходить. Куза все в піске. Жопа в піске. Наша ще молодець. Молодець, така стоїш, мийш це. Боже мой. Що все це висипеться в квартиру, да? Все роздивилось там. Все. Так.
Подожди. Анчика. Рушнички у нас тут. І попила задно, да? Рушнички у Кеті є. Для пузика. І для лапок. Да? Так, вилазь, давай, молодець. Подивіться, що робиться з цими камашками. Це якийсь капець. Що, Катюха, пішли кушати? Сядь. Можна. Така у нас вихована собачка. А тут кефірчик. Тепер вона поїсть сухий корм і треба налити кефірчик, вона буде їсти, запиває кефірчиком. Смачного, Кеті. Тепер снідаю я. У мене її 3 яйця з помідорчиками, а Катюха там наваляється вже. Все, у неї план такий, вона гуляє, потім їсть, потім спить. Да? Від Машунечки квіти мені доставочка. Позвонив кур'єр, виходьте, кажу вам, доставка квітів. Тут якась записочка є. Найкращі матусі. З днем народження, мамулечка, дякую світу за тебе. Дякую, Машунечка. Ти найкраща в мене, доченька. Тут ще щось. А, це, мабуть, квіти. Мені дуже приємно і завжди неочікувано. Я ніколи не чекаю квітів. Це все завжди так неочікувано і приємно. І пахне. Пішла шукати вазу. І плачу вже, бачите, така я сентиментальна. Зараз буду дзвонити Маші. Взагалі-то вона мені має дзвонити. Вона ще може спати. Наш день потроху просувається. Я займалася своїми справами. Катюха спала весь цей час у себе, то тут, то там. І я то тут займалася справами в телефоні. То там на ліжку в спальні, вона зі мною туди перейшла і там валялась у себе в ліжечку. От, зараз вже початок четвертої, я планую зараз пообідати, погодувати Кеті, і потім ми вийдемо на прогулянку, погуляємо і підемо вже до мене, туди, до Артема, і я буду готувати вечерю, чекати Артема з роботи, і будемо тусуватися там. А у Кеті на обід гречка з консервою. Мама тут залишила такі консервочки, дуже класні. І половинка порції тієї баночки якраз йде на обід. А друга половинка йде на вечерю. Сядь. Молодець. Можна. Ну це взагалі. А у мене на обід... Ось перчики розігріваю. Мама немає мікрохвильовки. Вона не користується. Так, а тут два залишилось і ще там є заморожені. І мама сказала, щоб я взяла на день народження собі, на стіл нам. Оце як прикол. Прикол приколдесний. Заморожені ці голубці, перці. Мама каже, оцей латочок візьмеш з собою. Я не можу його достати. Мама, мабуть, його трошки тепленьким, чи мокрим, чи що. Коротше, він примерз, і він не достається. Я не знаю, що царапати я не можу, типу, ножиком підчіпати. Якось кажеться, що я можу пошкодити. І він не достається. Це знаєте? Це... Ого, все. Я вже думала, що... Так вони там і будуть жити. Фух. Це був би прикол. Па-па! Отлично. Ходимо гуляємо трошки. Я взяла
собою все. Але ж треба, щоб оце чудо сходило в туалет. О! Кеті швидко зрозуміла, що не можна тягнути ковідець. Дуже швидко ми це зрозуміли, так, Кеті? І тепер вона ходить, я отак її тримаю. Ну і вона просто ходить, починає прискорюватися. Тільки натягується отак ковідець, вона одразу, ну, типу, послабляє. Вона не тягне, куди їй потрібно. Ну, типу, ми туди все одно йдемо, просто не біжимо, а йдемо. Отак от. Дивіться, зараз раз, оп, натягнулася. І вона собі не тягне, як волкодав. Да, Катюха? Я вам потім розкажу, як це просто робити з першого разу. Дуже просто і екологічно. Так, Катюха, треба покакунять. Пакетики з собою, все взяла. Бо у мене заморожені перці на жопі висять і холодно мені від них. Ну що, ми тільки попісяли. От. Ти що, мало їла? Ой. Вкусняшка упала. Ладно, то твоя, то я тобі дала, можна. Так, ну що. Зараз будемо правильно заходити, щоб вести себе хорошо, да, Кеті? Будемо за мною заходити. Спочатку я, потім Кеті. Я спочатку проходжу, потім ти, Кеті. Молодець. Ну так правильно. Стій. Кеть. Сядь. На. Молодець. Що, не відчула, а переживати забула. Ох, і жарко. Не відсипаю її. Зараз буду спостерігати, як вона буде себе вести, якщо буде кудись запригувати на ді. Ей! Угу. Поняла, що не можна, так? Да? Так, я взяла її мисочки. Зараз я поставлю водичку. О, не взяла ніякий рушник я її. Ну, типу, під стілку, простирадло. Ща. Ей! Де ж ти будеш у мене їсти тут? Ну, давай отут. Ні, не під ногами. Не під ногами. Десь треба, щоб зручно. Отут буде зручно. Кеті? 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 Алло! Водичка, попий. Отак. Так, це друга тарілочка. Тут ти будеш вечеряти сьогодні. Давай, знімаю. Треба якийсь рушничок і показати, де її місце, да? Десь отут. Кеті, іди сюди. Іди сюди. До мене. До мене. Сюди йди. Місце. Місце. Кеті. Кеті, іди сюди. Місце. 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 Молодець, молодець, хороша собака. Правильно ти зрозумів. Отут місце, да. Отут воно. Вкусняшки всі по дорозі з'їли. Да. Давай знімемо тут тобі.
нашийник, щоб ти зрозуміла, що тут ми роздягнулися, значить тут твоє місце. Жарко. Зараз все відкрию. Так, ну все, їй тут не обов'язково бути. Просто якщо що, вона знає, що тут вона в безпеці. Угу. Да. Віконечки відкриваємо. Ох, комари. Дивіться. Кажу, Артем, давай вже перечекаємо нашествіє оце. Хай уже все це пройде, а потім будемо мити вікна, тому що ну це капець. Гляньте. Це капець. О. Високо, да? Уявляєте, вона взагалі, як оце вона бачить зараз все так високо. Ну, що, розуміє? Це я, не що, не бійся. А що це? Стой, дай подивлюсь. А, це тут у тебе дирочка. Там був клещ, колись був клещ, там вирвано у неї. От це да. О, зараз хорошо. Вітерець пішов і вже не спекотно, да, Катюха? Артем дзвонив, сказав, що вже їде. Так що чекаємо. Артема, чекаємо. Він буде щасливий. Так, я типу ляжу зараз, щоб вона зрозуміла, що ми тут вже все причалили, трошки побудемо тут. Прошлий раз вона пантеру ту питалась гризти. А потім на диван запрыгнула. Сьогодні хорошо все. Водичка є, їжу я із собою взяла, до речі, на вечерю. Так що зараз сподіваюсь, вона походить, погодить і ляже. Ей! Не можна. Тут теж можна лежати, але тобі буде спекотно на цьому дуже. Воно дуже жарке. Я зрозуміла, що їй там жарко. В коридор туди не задуває з вікон. А тут дуже класно зараз в кімнаті. Так вітерець іде, прохолодно, ну, приємний. Я перенесла сюди килимочок, і вона одразу перейшла на нього і лягла. Все, я лягла, і вона подивилась на мене і лягла. І лежить. Сюди їй не вистачає її кошика. Все, спить. Ні, не спить. Умощується там зручніше. Їй незручно, що немає, об що опертися. Я думаю, може її плед скрутити таким валиком, типу, щоб вона могла на нього спиратися. Бо їй класно в її лежаночці, то що вона там може вивернутися, там голову вниз звісити. А тут наче так, як бідний родственник, мені шкода її. Це щось примущу їй зручніше. Плід, який я брала на пляж. Він, в принципі, мені вже в цьому році не потрібен. Тому я можу його прилаштувати ось так якось. Кеті? Кеті, іди сюди. А ну давай щось придумаємо тут тобі. Якийсь валік. Ось так.
Це вже схоже на твою ліжаночку. Залазь. Іди сюди. Заходь сюди. Давай. Ну так. Лягай. О, так краще. Так краще. Ти така розумна собака, що твоя мамулечка навіть не знає, яка ти розумна. Навіть оце не здогадується, яка ти у нас розумниця. Все. Нічого собі. Артем! Кеті, це Артем. Ну, скажи їй щось. Кеті, лежав. Не знімай мене, я грязний. Ну, ти з роботи. Ну, грязний з роботи. Ну, що ти тут? Собаку забирай. На, Кеті, це тобі. Отак от, да? Так. Артем, ну, не лякай її тут. Вона, взагалі, зайка така, ти собі не уявляєш, яка вона зайка. Так що це за зйомки? Не треба мені знімати. Мене не знімати і не виставляти. Кеті, сидіть. Сидіть! Погладь її. Присядь до неї, погладь. Вона ж так тебе зустрічала радісно. Ти собака? Да, ні. Ти собака. А де ти сидиш, що там? Так, да, бачиш, це її. Ось ти так. Що ти мені лапи? Та зайчик. Ти мені лапи даєш, так? Да? Да. Молодець, ладно, ти маленький. Ти мені тут нічого не гризи. Це підліза. Не гризи мені тут да, нічого. Та ти що, вона паїнька. Все, сидіть. Спокійно. Мене не знімати. Все, пока. Все. Не знімати, кажу. Та не знімає. Не виставляй. Тільки а? Розочки. Артем, ну що значить не виставляти? Так, не виставляй мене. Подарунок від Артема. Розпаковка. Пам. У нас вже розморожені криця курячі. І ми будемо їх зараз готувати в аерогрілі. Опа. Так. Я обрала найкращу по відгукам. І зробила своє свідоме замовлення на день народження. Так, та-данс. На 5,5 літрів. Вони є на 3 маленькі, а є на 5, такі як ця, 5,5. Тут є такі штучки ще для шашличків. Можна робити шашель. Уявляєте? Є шампури маленькі, гляньте. Отут. О, на цих пристібнуті наглухо. От, але ми сьогодні не будемо робити шашлик, ми будемо робити крильця. Тут є кулінарна книга. Ось. Але хто ж її буде читати? Я дуже не люблю читати кулінарні книги. Так, тим паче не нашою мовою. Так що будемо зараз методом научного тику, а верніше за допомогою GPT-чату готувати перше крильце на цій штуці. Оце теж треба зняти, да? Що таке піл? Ну явно ж треба зняти. Спитаю у GPT-чата. Він на телефоні у мене. Це піл, це значить отут обдираєш. Отак.
не хотіла. Ну, я вже давно чую про ці штуки, і в принципі, я завжди вважала, що ну нафіга. Аерогріль, коли є класна духовка з грілем, зі всіми там обдувами і так. Але преимущество цієї штуки, оператор гонить, звісно, в тому, що вона дуже швидко готує. А з нашою зараз системою життя, що світло то є, то немає, і непонятно, що там буде взимку, я подумала, що така штука може дуже навіть і згодитися, тому що за 15-20 хвилин можна приготувати повноцінно там м'ясо. Да? А от, наприклад, в духовці це мінімум час треба, щоб вона розігрілася і потім приготувала. Тому тут дуже швидко. Ну, звісно, тут ще можна без олії готувати це теж. Це не реклама, якщо що, мені ніхто не платив. Мені просто подарував Артем цю замечательну штучку. От, так що сьогодні перше будемо її використовувати і покажемо, що з цього вийде. Так, ну що, я просто посипала сількою, карі, чорним перцем, розклала якраз кілограмчик, так, ну, плотненько ліг, засунула, включила режим курки, все на кнопочку, виставився 195 градусів і 25 хвилин. І от час вже 5 хвилин готується. На плей нажала, готується. Все інтуїтивно, зрозуміло, взагалі не довелося інструкцію читати. От тут тільки треба знати, що не можна робити. Не можна трогати гаряче, не можна туди олію лити багато, понятно. От це щось з кнопками, я не зрозуміла, що тут не можна перевести. А так, о, все нормально. Кнопочка не дуже зручна якась, треба звикнути. Фігово вона якось відкривається, гучно, от це все железне. Ну, в общем, поки що так я не можу точно сказати, чи мені все подобається. Подивимось, як буде смачно ще. Ну що, готово. Зараз достаємо. Ось, бачите? Нормально. Та-дам! Опа! Артем! Охренеть! Разом пробуй, Там, звісно, мені сказали, що треба на якомусь, ну, на половині етапу перевернути, щоб із іншого боку були підсмажені. Але зараз ми перевіримо. Які вони з того боку. Отлично, нічого не треба перевертати. Супер! Так, ось скрилься. І тепер у мене питання. Я там бачила в рекламі, що цю штуку можна мити в посудомийці. От. От. Цю, ладно, можна. А оцю? Це теж можна чи ні? Оці штуки. Це що? Це, в принципі, я думаю, що можна її теж мити. Ну, буду зараз ще уточняти. А хто тут вже готовий вечеряти? Катюня? Все з собою взяла. Да. Крім підставочки. Підставочки немає. Смачного. Кашка, яйце. Давай потримаю. Кашка, яйце, серденька, бульйончик. Мама дає просто кілька серденьок і яйце. І все. І каже, їй достатньо. Ну, тому що вона у неї під'їдає протягом дня постійно, коли мама їсть, вона їй щось дає. А вона до мене не підходить, коли я їм, і потім не випрошує, коли я поїла. Тому я поняла, що треба просто три рази і давати трошки більше, ніж мама зазвичай каже. Вона потім, у мене багато всього ще їсть, і тоді, якщо їй повноцінно буду давати ще три рази, а потім ще під'їдати, то вона буде переїдати. От, тож, коротше, підлаштовуємося трошечки, да? У нас буде повноцінних три прийоми їжі без перекусів. Це, як вчить моя концепція харчування. Худенька собачка у нас, бачите.
Вона просто дуже активна. От так. Молодець. Андрюха приїхав мене привітати з днем народження. Якраз я з Кеті йшли додому, і він мене перехопив. Дякую тобі, великий, дай тебе мені муху. Дуже приємно. Стій! Все. Ще раз вітаю. Прийняла. Да. Хорошо, дякую. Погуляли ми з Кеті. Спочатку занесли подарунки, всі сумки, які я несла з собою. Потім вийшли ще раз з нею. Прогулялися, покакунили. Потім я погодувала равликів. Мама ж тут ще равлики, звіриніць. Великі, маленькі, в общем, это. І все. Зараз монтую це відео. Буду лягати спати. Зараз у нас 10:30. Якраз зараз сирот роблю і лягу в 11 спати. А завтра о 7:30 підйом. Так що зустрінемось у наступному влозі. Завтра до мене Люда в гості йде. Всім дякую і до завтра.